прямо зараз перманентний макіяж. Поговоримо, це гарно, це погано. У нас боляче, у студії це не боляче. Боляче, не боляче, чи потрібно, чи ні, робити, не робити. Ні, це вибір власне кожного. Знайомтеся, наша гостя. Косметологиня Альбіна Муханова, яка в нас сьогодні ще й до того ж майстер перманентного макіяжу. Вітаємо вас в нашій студії. Здравствуйте. Альбіна, познайомте нас спочатку з тим, що таке перманентний макіяж. Перманентный макияж – это процедура сейчас салонная, она достаточно популярная, потому что она экономит время при нанесении девочкам макияжа в повседневном мире. То есть мы можем сделать перманентный макияж, очень популярен сейчас это бровей. Есть очень много различных техник. Пудровое нанесение, микроблейдинг, оно очень развивается. А также стрелки подвести, чтобы девочка вставала, и каждое утро она уже была красивая. Тобто перманентний макіяж, я чомусь згадав, ну, я ж чоловік, я не розбираюся, звісно, цьому. Не змивається. Що це лише брови роблять? Ні, це нет, в принципі. Ні, ні. Звісно, є техніка нанесення на слизисту оболочку губ, тобто у тебе будуть завжди накрашені губи. Вот. Чи мушки можна робити? Можна, можна зробити все, що угодно, все, що би хотілося, дорисувати на лице. З мене одразу фантазія розгулялася, щоб я хотів собі обличчя так розгуляти. А як виглядає ця процедура? Як крило нам зараз там набивають тату, майже так само? Сначала мастер рисует вам, например, если мы говорим о форме бровей, сначала рисует карандашиком, если вам она подходит, потому что вы понимаете, эта процедура долгосрочная, вы не сможете это потом смыть, с этим вам придется ходить пару лет. Поэтому сначала мастер нарисует, если вас все устраивает, тогда уже делается анестезия. После анестезии наносится сам непосредственно перманент с помощью аппарата. А щодо безпеки, що обов'язково має виконуватися, щоб на виході все було в порядку? Первое, это, конечно же, должен быть хороший специалист, потому что эта процедура такая или пан, или пропал, потому что если, не дай бог, вам не понравится по выходу ваше ожидание реальность, вам, к сожалению, придется с этим ходить ни день, ни два, и вы это не смоете, это будет на всю жизнь, и выводить это придется с помощью лазера. Потому что... Нам сегодня казалось, это боляче. Да, это очень больно, очень долго, дорогостояще, и, конечно, это же лицо, поэтому... Лучше делать эти процедуры у проверенного мастера, которому вы доверяете. Также эта процедура такая достаточно болезненная, то есть надо будет потерпеть. Если вы не переносите анестетики, для вас эта процедура, конечно же, будет не очень приятная. Тобто ще краще перед цим порадитися із лікарем? Конечно, в любом случае нужно проконсультироваться у доктора и не делать это. А щодо фарб, які наносяться, вони також алергенні. Да, конечно. Як це спочатку має перевіритися? Спочатку нам потрібно зробити пробу. Пробу на чувствительність. З допомогою ми наносимо на передню поверхність руки препарат, яким будемо працювати. Якщо спустя 20 хвилин у нас немає ніякої алергічної реакції, ми вже можемо приступати непосередньо к процедурі. Які ризики бувають під час проведення перманентного макіяжу? Это, конечно же, любые аллергические реакции немедленного или замедленного типа, которые потребуют какого-то действия. Также болевой порог, и, конечно же, есть противопоказания людям, которым нельзя это делать. А кому это можно работать? Людям в период заболевания, острых, там, даже респираторных заболеваний, людям с онкологическими проблемами, люди с аутоиммунными заболеваниями и люди с аллергическими реакциями. Им абсолютно противопоказан перманентный макияж. Які плюси, так би мовити? Я вже трошечки не жахана, а плюси є у цьому? Ну, крім того, що ви завжди нафарбована. Ну, плюсы – это один из главных плюсов, то есть это коррекция возрастных изменений. Если, например, мы делаем это перманентный макияж глаз, это возрастные изменения, как есть такая проблема, как птоз, опущение верхнего или нижнего века, мы его как бы приподнимаем с помощью или, например, стрелки. То есть вы просыпаетесь постоянно красивая, вам не надо краситься, вы экономите очень много времени. Если это человек с плохим зрением, например, потому что он же тоже возрастной, то есть эта женщина экономит для себя время, ей не приходится присматриваться в зеркало для того, чтобы нарисовать себя. Как правильно подобрать пигмент? Саме за кольором. Бо ми коли вигадали цю тему, я так своїм подружкам порозповідала, і так головне ось питання було.
Это все очень индивидуально, потому что пигмент, который подойдет вам, не подойдет мне. Вы же обсуждаете это непосредственно с доктором, специалистом, и решаете это на месте, потому что дистанционно этого решить практически невозможно. Это питон шкир якось подбирается, да, так? Да, сначала, потому что пигмент имеет такое свойство, как со временем выцветать. То есть раньше, если вы помните, вот эти женщины, которые сейчас ходят там с зелеными, голубыми бровями, когда-то делали такой татуаж. Сейчас, конечно, краски совершенно другие, они более качественные, они технологичнее, и пигмент уже не будет так изменяться, как раньше. Но, тем не менее, вы должны его подбирать по тон своей кожи, по тон своих корней волос, например, если мы говорим о бровях, и тогда уже делать процедуру. А цим панянкам, яким не пощастило, як ви кажете, ну, є така дійсно проблема, дуже багато людей, коли там робили 5-10 років тому перманентний макіяж, зіткнулися з такою проблемою, що тоді були неякісні фарби, і зараз воно реально або там або синє, або зелене. Чи можна це виправити тепер? Просто чекати, поки воно само зійде, чи можна щось зробити? Ми це зможемо зробити з допомогою лазерної корекції. Только так, потому что так как пигмент попадает в дерму, непосредственно не в эпидермис, это более глубоко, воздействие только с помощью лазера. Но, к сожалению, с помощью одной лазерной процедуры вы это не уберете, то есть это понадобится цикл, пройти курс, с помощью которого вы уберете полностью пигмент, но он чреват тем, что возможно образование рубцовой ткани, и это достаточно болезненная процедура. Всі ми нажахані, навіть я не знаю, що сказати, наче добре, ти перманентний макіяж, ти прокидаєшся, ти вже нафарбована в тебе. Наприклад, слухай, я бачу, ну, є такі дівчата, в яких повністю там є і брови, є і стрілки, да, на очах, є і губи зроблені, вона взагалі нафарбується. Вмивайся, та й все, і ходи красиво. Але скільки потрібно пережити до цієї краси? По-перше, це болісно, це реально болісно. Майстра знайти класного потрібно. А якщо ще не сподобається, потім що робити, слухай. Так, дійсно, якщо не сподобається, прибрати це можна. Те ж тобі ж кажуть лазером, боляче і боляче. Хоча я не впевнена, навіть якщо зробити, ну, дуже багато процедур по видаленню лазером перманентного макіяжу, воно реально зійде і буде, як нічого і не було. Чи все ж таки залишиться якісь сліди? Звісно, звісно, залишаться, тобто тільки з допомогою часу це вже справиться, но лазер, он оставит 50%, что у вас будут какие-то рубцовые изменения на лице. Тобто шанс є, а да. Ви, хто знає. Тож, дівчатка, звертаюся до вас тричі, чотиричі, я не знаю, 20-ти разів подумайте про все це, чи робити, чи не робити, порадьтеся з лікарями, з чоловіком, чи хлопцем, хто там у вас родич, не знаю, зі всіми порадьтеся і вже тільки потім ще раз подумайте. І робити, чи не робити. Мама скаже ні, а мама погано не порадить. Звісно, є плюси, є мінуси, тож вирішувати все тільки вам. Вирішувати, звичайно, вам самотужки, хоча я спостерігаю останнім часом, що ось це, як ви кажете, те, що в дерму потрапляє, так? Цей перманентний макіяж глибокий, він відходить у минуле. Бо зараз ось ці пудрові брови, там трошечки воно заходить, маленька голочка, воно потім змивається дуже швиденько, та все ж таки залишається від нього, правильно? Ну, пудрова, вона дуже удобна. Во-первых, ми не воздействуем глубоко. Через полгода у вас его уже не будет, и даже спустя 3 месяца, потому что через месяц вам надо будет сделать коррекцию, если вам вдруг не понравилось, вы просто не будете этого делать. То есть это достаточно комфортно, удобно в быту и для вас. Вот сейчас вот эти вот все новые техники, которые не глубокие, а поверхностные, они очень популярны. Просто надо подобрать правильного мастера, который подчеркнет вашу красоту, а не испортит никоим образом. На цьому, напевно, будемо ставити крапочку у цій нашій сьогоднішній розмові про перманентний макіяж. Дівчата, я ще раз до Яки Микита. Подумайте декілька разів, навіть як бачите, наш лікар так чесно, відверто, всі плюси, всі мінуси, зважуйте декілька разів, а потім робіть. Воно все так найкрасивіше. Нагадую, що ми спілкувалися із косметологинею та майстром перманентного макіяжу Альбіною Мухановою. Дякую, що сьогодні завітали.